Okay. Very nice to meet you. Thank you. March 12th, we were around 10,000. Russians came here on the territory of Bucha on February 28th. And they left here on March 31st this year. На наступний день спецпідрозділи поліції і військові зачистили ці райони. Next day after they left, special units of national police, they carried out a so-called clean-up operation here. Вже 1 квітня були створені кілька груп, поліцейських груп, які увійшли слідчі, криміналісти, експерти та вибухотехніки. Ми спочатку обстежили повністю все місто. We originally examined the entire city. І перед тим, це перші дні, буквально, коли ми знайшли ці масові поховання. And these are first days when we found these mass graves. Всього цьому похованні, яке ми зараз побачимо, перебувало 116 тіл. Частина з загиблих мали поранення, пульові отвори. Some of the killed had bullet holes in their bodies. Мінно-вибухові пошкодження. And also people were killed by shells of mortar explosion. І частина тіл, які згоріли. And some of the bodies that were burned down. На сьогоднішній день встановлено по району Бучі загинуло 1137 осіб. Це вільно. Безпосередньо у місті Буча 461. Це фотографії роботи національної поліції і інших служб. Кейтінг the work of national police. Так, це поліцейські. Полісмен. Так, в такому частину тіл ми не можемо встановити поки особистість, тому що вони значно пошкоджені. Загиблий наш поліцейський теж ми знайшли в цій. Він займався евакуацією мирного населення. 13 підозрюваних нами вже підготовлено і об'явлено. We have already drafted 13 notice of suspicion and handed them over. You know who they are? Ви знаєте саме хто. Звичайно, так. And are they normal units or what? Це звичайні підрозділи? Ні, значить, два чоловіка – це військовослужбовці Росгвардії і 11 військовослужбовці Збройних сил Росії. And 11 are servicemen of Russian armed forces. Зараз 10 проєктів підозрюваних передано в Офіс Генерального прокурора. На сьогоднішній день ми встановили підрозділи, які перебували на території району, на території міста Бучі. Ми зараз встановлюємо повністю прізвища всіх військовослужбовців. Частину ми вже встановили. Значить, ви можете пояснити, навіщо вони це робили? Я не можу зрозуміти, навіщо вони це робили? Залякати всіх? Залякати, тому що дуже багато дітей і сім'ї, які гинули, яких розстрілювали просто з танків або збройних транспортерів. В кожному автомобілі, в кожному цивільному вони бачили якогось партизана, якогось націоналіста. Ворог зробив один із штабів по окупації даної території. Було виявлено 5 тіл чоловічої статі за ознаками насильницької смерті. Під час досудового розслідування були встановлені та опізнані тіла чоловіків. Вони являються жителями села Гостомель, ніякого відношення до військової служби не мали. Зі слів рідних, вони займалися волонтерською діяльністю. В основному в затилочну частину дострілювали їх. Да. Відновили подачу напруги. Переїзд, коли вони взяли, цей переїзд, які переїжджали, вони там виставили повністю свої мінометні расчути і зайшли внутрі. Тому що те, що я побачила, я
враженнями переповнена від побаченого. І я вражена хоробрістю ваших людей. Так, дякую. Нам приємно це чути. It is a pleasure to hear. Вас вітаємо в Україні. You're welcome in Ukraine. Support that you provide as a national police to my embassy and the team. Крім того, я дуже ціную ту підтримку, яку ви надаєте мені та моїй команді як Національна поліція України. Але ми вам вдячні за підтримку. Найбільша підтримка Сполучених Штатів Америки надають членам поліції. And we also highly appreciate the support provided by the U.S. and the U.S. government to the National Police Ukraine. We're going to keep supporting you, so anything we can do, I told your minister, tell us what you need and let me try to get everything that you need. Як я вже казала міністру, ми будемо продовжувати вас підтримувати. Просто скажіть, у чому у вас є потреба, і я зроблю все для того, щоб досягти. Thank you. Thank you.